Давайте спробуємо якийсь конструктив піти. Так, я не знаю, чи слухають в адміністрації президента нашу передачу, але можливо так. От Маруся Звіробій, до вас запитання. Як на вашу думку, що має казати Зеленський на цій зустрічі Путіну, президенту Франції, канцлеру Німеччини? Як він має себе поводити? От якби ви на його місці по себе поводили, як президент України? Застрелити Путіна на місці там, так? Я думаю, погрожувати президенту Росії в Україні можна. І чорний гумор трошки, але тим не менше. Що має Зеленський говорити? Даремно. Я б не підписувала б ніяких документів, які шкодили б моїй державі. При цьому я впевнена, що Зеленський знає, що він їде підписувати. Просто впевнена, це ми не знаємо, що він там збирається підписувати. А він зі своїми роботодателями знає про це прекрасно. Тому у нього досить часу, аби підготуватися до цього. Я не повірю жодному слову, що він приїде, а його здивували, або він був не готовий. Або він підпише там якусь дурню, а потім скаже, що ну я ж не знав, що отак все буде. Він знає зараз, я в цьому впевнена, на що він іде, що він збирається підписувати. Якщо в нього є мозок, то він про це знає. Якщо немає, то він взагалі просто така лялька, яка тисне на ті кнопки, які сказали, так, оце жовту тиснеш, червону не трогаєш і нічого не лишнього не роби. Тому що дуже... Просто так, як він веде свій спіч, і той в тому числі, який ви сьогодні показали, говорить про те, що він взагалі не орієнтується. От він не орієнтує. Він може говорити, я помітила, що він дуже добре говорить, коли він в розмові потрапляє у свою площину сварити попередників і хайпити на Порошенку. Це його тема, він цим займався всі роки війни. Він натаскався в цьому, і як тільки він потрапляє туди, де треба сварити всіх, окрім себе, він дуже добре з цим справляється. У нього прям тезаурус збільшується. А коли треба говорити про те, що робити з країною, у нього все зводиться до слів «Вірте мені, і все буде добре, все». Він нічого не може пояснити, він... Грай на відчуттях якихось, просто людей просить про підтримку. Я дивіться, про що думаю. Ми до себе в суді завжди запрошуємо представників команди Зеленського, і які тут є у нас у Львові. Не завжди вони можуть прийти. От сьогодні ніхто не зміг від них бути присутній тут у студії. І так виглядає, що наша дискусія, дещо така, знаєте, однобока. Тому що ми всі маємо якусь позицію, яка... продиктована тим, що ми переживаємо за те, що буде в Україні. І з понеділка, і в принципі.